І без нових ударів по енергооб'єктах відключень світла в Україні найближчим часом не буде. Про це заявили в «Укренерго». В компанії додали, що дефіцит в енергосистемі відсутній вже 25-й день поспіль і наразі не прогнозується. Це і завдяки постійним ремонтам, і завдяки сильним паводкам, через які ГЕС виробляють більше електрики.